британська розвідка вважає, що Росія готується до нової хвилі мобілізації. І от, на вашу думку, скільки реально вони ще можуть призвати, і чи є в них чим їх забезпечити? Я думаю, що ось та цифра, яка була озвучена після оприлюднення указу про так звану часткову, а насправді фактично повну загальну мобілізацію в Росії, яка була 20 указ, який був путінський 21 вересня минулого року, пам'ятаєте, потім були дискусії, і деякі російські опозиційні ЗМІ оприлюднили інформацію, що є таємний пункт указу, який може передбачати, що потрібно мобілізувати до 1 мільйона людей. Давайте подивимося цифри, що є на сьогоднішній день. Якщо ми подивимося, від 21 вересня заявлено з боку Росії, що вони мобілізували понад 300 тисяч людей. В принципі, це підтверджується інформацією нашої розвідки, нашого командування. І те, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в одному зі своїх інтерв'ю, про те, що вони десь 150-200 тисяч, крім тих, що вже залучені в бойові дії, можуть ще готувати на території Росії і Білорусі разом. І пам'ятаєте, інформація на початку року від нашої розвідки, від нашого командування про те, що загалом планують зараз домобілізувати до 500 тисяч. Ну, тобто, як мінімум, тобто вони планують такі розрахунки. Тобто ми можемо сказати, що десь в цих рамках вони можуть перебувати. І якщо буде потрібно, я думаю, що вони роблять розрахунки, що можуть мобілізувати ще стільки ж, якщо складуться умови, ну ще 500 тисяч, якщо їм буде дозволяти ситуація, якщо нічого не зміниться і так далі. Ось на такі вони роблять розрахунки. Ми це знаємо, ми усвідомлюємо, який ворог протистоїть. Ніхто й не применшував і не говорив про те, що у них зовсім немає, у людей у них вистачає. От тепер ключове – підготовка і забезпечення. Забезпечити таку хвилю і таку кількість у них на сьогоднішній день можливості немає. Тому вони проводять цю мобілізацію не одразу, давайте ще 200 тисяч, а поступово, частково, приховано, роблячи це в прихований спосіб, щоб не збурювати суспільство. І тому вони будуть робити це частково надалі, доки триватиме війна. Вони будуть намагатися невеликі ось такі групи мобілізовувати для того, щоб латати свої дірки, і для того, щоб поточні втрати живої сили хоч якось компенсувати. Тобто таким до кого готується. Зброї на всіх не вистачає, артилерії не вистачить, танків так само. Ну, вони зараз там намагаються спроби робити, щоб це все активізувати, але все одно інтенсивність бойових дій, вона більш значна, ніж можуть російські підприємства, російські заводи виготовити зброю. Хоча вони її теж виготовляють, ми це розуміємо. Тому з екіпіровкою будуть проблеми із озброєнням, оснащенням. Плюс, я думаю, що як тільки зростатиме кількість жертв і втрат серед російських цих військових, воно теж матиме певний ефект, який битиме не на там російське суспільство, яке сидить, а на російських мобілізованих. Вони будуть ставати більш деморалізованіші. Таке було, до речі, із регулярними силами, які воювали в Україні з 2022 році. Тоді добре було помітно, і про це свідчило не одне аудіоперехоплення українських спецслужб, де ми чули розмови окупантів в такому, скажімо так, пригніченому стані. Відповідно, і ефективність їх зменшується.